Прийшов час розвіяти інтригу, якою мовою спілкувалися кардинал Йозеф Ратцінгер і папа Йоанн Павло ІІ, коли вони були вдвох на приватних робочих якихось там зустрічах. Спілкувалися вони німецькою. І про це говорить сам кардинал Ратцінгер в книзі інтерв'ю Пітеру Зіївальду. Це є перша частина «Сіль землі». Так, він підтвердив, що коли папа приймав його на приватній аудієнції, вони спілкувалися «Deutsch». Німецькою.